Ні, думки не було. Знаєте, зараз я найбільше боюся, коли ось саме такі зараз потужні бої, дуже сильні, важкі, коли зараз кажуть, все, відбій і перемир'я. А таке в нашій історії вже було. І я боюся цього, що зараз може бути такий дуже важкий момент для країни. Зараз кажуть, все, перемир'я, ми домовляємося. Та й домовленості можуть бути тільки на умовах українських. І в даний момент, якщо зараз підуть на таке, це буде жах. Це буде, я не знаю, це буде кінець кар'єри і президента, і всіх. Тому що люди пішли захищати Україну не за Зеленського, а за Україну пішли. І якщо зараз скажуть, все, перемир'я, ми домовляємося по мир, це буде дуже негативно. І це відверне навіть їх патріотів, які всіх, ну не всіх, але більшість патріотів відверне. І вони розчаруються. Погодьтеся. Вы начинаете, но я отвечаю.